Вітаю! На годиннику 8.00 22 листопада. В ефірі прогноз погоди на медіапорталі «Геометрія». В студії ваша ведуча Каріна Кравцова. В народі кажуть, погода одному мати, другому мачуха. Дощ вимочить, сонечко висушить, а буйні вітри голову розчешуть. Листопад – вересню онук, жовтню син, а зимі – рідний брат. Ну що ж, поїхали далі. У Чернівцях на протязі всього дня буде триматися хмарна погода. Температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 4 градусів Цельсія. Вітер – східний. Головними партнерами показу виступають елітний салон краси «Лямур», магазин стильного одягу «ЗПБ» та автоцентр «Ренаут». Далі детально про погоду у районах Чернівецької області. На заході області, а саме у Путильському, Вижницькому та Сторожинецькому районах, температура триматиметься від мінус 3 до мінус 6 градусів Цельсія. На півночі області, в Кіцманському та Заставнівському районах, температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 4 градусів Цельсія. А в Хотинському районі ці позначки сягатимуть до 8 градусів нижче нуля. На півночі області, в Кіцманському та Заставнівському районах, температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 4 градусів Цельсія, а в Хотинському районі ці позначки сягатимуть до 8 градусів нижче нуля. На сході області у Кельменецькому та Сокирянському районах температура триматиметься від 3 до 5 градусів нижче нуля. Йдемо далі. На півдні області, а саме в Новоселицькому, Герцаївському та Глибоцькому районах, температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 4 градусів Цельсія. Опадів не передбачається. Наразі це вся інформація на сьогодні. З вами була ваша ведуча Каріна Кравцова з прогнозом погоди на медіапорталі «Геометрія».